Також на засіданні обговорили питання монетизації субсидій. До зустрічі долучили керівників комісії по субсидіям. У підсумку нардепи заявили, що виплата субсидій готівкою за умови зміни соціальних норм на житлово-комунальні послуги не є вигідною для українців. Чоловіку, отримуючому субсидію, не вистачає цієї соціальної норми для того, щоб свій дім тримати в теплі. Монетизація субсидій має проходити по старим соціальним нормам. Тоді це дійсно буде мотивувати людей економити і буде можливість у людей отримати компенсацію наличними від держави.